сейчас. Я же старалась, готовила. Так как вот я люблю готовить, ні один гость у мене не уйде голодним. Вона була щиро рада. От відверто вона на мене чекала. Ну, а потім я отримав доказ у вигляді котлет з пюрешкою. Дякую. Салатику. Ммм. Смачно. На його тощого мужа. Дуже радувала я. І завжди обхажувала, ухажувала. Перше. Дві пиалки второго, і ще салат какой-то, і ще какое-то что-то сладеньке. І мене, мабуть, затягнула от ця рутина, от ця обыденность, от этот быт. Я що мені остається делать, коли я вихідна вдома, коли нахожусь? Я тільки готовлю. Я нікуди не схожу. Мені, що означає рутина, быт? Це про що? Що ти робиш? Це то робота, дом, все. А чому? Ну так от вийшло. Скільки так років вже? 2 роки почти.